хочу тим із нас, хто працював в шостому скликанні, нагадати, що саме тоді, в той час, надзвичайно актуальною для інформаційного контенту українських телеканалів, газет, стала проблема практично безконтрольного, абсолютно незаконного рекламування, а дуже часто і в прямому ефірі здійснення будь-яких шарлатанських дій. Ми пам'ятаємо, як в ефірах навіть загальнонаціональних телеканалів віщали якісь віщуни, якісь ніби цілителі, якісь ніби біоенергетики, і вони вимагали лише одного – подзвоніть на номер, і вам одразу стане легше, але відповідно включався просто банальний, вибачте на слові, лохотрон, і ми тоді разом із колегами-інформаційниками прийняли достатньо збалансований пакет законопроєктів, які унеможливили, перше, рекламування послуг незрозумілих діячів, і, по-друге, здійснення ними цих послуг у прямому ефірі телеканалу або радіоефіру. Наразі ідея, яку сьогодні презентує наш колега, вона зрозуміла, вона стосується лише оцих скороговорок, скоромовок, які звучать наприкінці рекламного ролику або в телебаченні, або в радіоефірі. Але на превеликий жаль, сфери, по яких стосується цей законопроект, це якраз такі болючі сфери. Це будівництво, і ми бачимо, як багато шахрайських схем у будівництві. І це народне цілительство, і ми бачимо, скільки шарлатанства і просто обману людей відбувається через ці нібито послуги. І виходить, що ми, полегшуючи життя слухачеві, полегшуємо життя ось цим дуже часто недобросовісним фізичним чи юридичним особам. Нам потрібно комплексно підійти до цих питань, щоб ми не лише ліквідували скоромовки, але ми захистили інформаційний простір від цих недоброчесних людей або юридичних осіб, які продають неіснуючі квартири або пропонують шахрайські медичні цілительські послуги.